Везем в сердце. Серцю дали життя, і це важливо. Як ти, Марік, себе почуваєш? Та я вже й забув, як по імені називають. В основному Марік, Марік. Я медик, я надаю допомогу. Поїхали. Друже, трошки потерпи, добре? Всі ми під Богом. Кожному своє відміряно. Лікарі, янголи. Їм тільки треба допомогти розправити крила, а не заважати. У нас місія, наша, лікарська. За кожне життя повинні боротися до останнього. Просто не має бути сумнівів. Ніяких.